Читання, ігри та робота за комп'ютером. Ці, на перший погляд, звичні навички дехто опановує лише за допомогою слуху та дотику. Ірина Чекановська, яка має порушення зору, познайомилась із книгами завдяки шрифту Брайля. Мені подобається книга «Мауглі», я вже прочитала. Я ще читала «Унесені вітром» про Скарлетт. А з боку Брайля Ірина засвоїла ще у першому класі. Нині читає українською та російською мовами. «Ужель і ти, мечтатель юний, розстався з вебом наконець». Про це створення книг шрифтом Брайля трудомісткий та дороговартісний. Та попри це, обласна бібліотека для дітей поступово поповнюється книгами для незрячих людей. За даними, які ми брали у наших інклюзивних центрах, у нас в місті біля 2000 людей, які мають вади зору. Є спеціалізовані школи, які відвідують діти з вадами зору, вони всі приходять до нашої бібліотеки. Це книги дуже дороговартісні, тому їх не можна купити в такому вільному продажі. І не так багато видавництв в Україні займаються саме виданням таких книг. Також у книгозбірні є ігри для людей з інвалідністю. Зокрема, монополія шрифтом Брайля. Провести дозвілля у бібліотеці, говорить директорка, приходять цілими сім'ями. Збоку є помітки шрифтом Брайля, і діти їх щитують. От такі доповнення до цієї гри, які теж шрифтом Брайля. Нині близько сотні тисяч українців вивчають світ з допомогою азбуки Брайля. Але мама Ірини Чекановської говорить, у громадських місцях написів таким шрифтом бракує. Торгові центри, магазини. Там дійсно дуже мало для таких людей є шрифтом Брайля. Вони все тут орієнтуються лише на слух або на ту інформацію, яку подає йому той, хто супроводжує. Тому єдиний вихід – це шрифт Брайля. Ми замітили, що вже ліки, основна інструкція, вже Іра може взяти і прочитати, що це за препарат. Іноді я ще шукаю окуляри, щоб мені мілкий шрифт прочитати. Вона вже мені прочитала повністю, що це таке. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.